Так, все, я включаю запис. Доброго дня. Сьогодні лекція Жорданова «Нормальна форма». Значить, переходимо до екрану. З'явився у вас екран? Так. З'явився, да? Всі бачите. Значить, ну, сьогодні ми з'ясуємо. От пам'ятаєте, в минулий раз, коли я вам казав, ми доводили теорему, ну не доводили, вибачте, ми обговорювали теорему про те, що, так, щось воно підтормужує. Ось наслідок 23, у вас зараз видно, да? Значить, що розмірність власного підпростору, вона не перевищує кратності кореня, да? І так, у вас замирає чи не замирає? Нормально? Мене чутно, видно? Так, вас чутно. Я щось дивлюся, моя ця фотографія, вона якось міміка. Так, значить, сьогодні ми з'ясуємо, от куди дівається різниця між розмірністю власного підпростору і кратністю оцього кореня лямбда характеристичного рівняння. Ну, це, скажімо так, те основна, скажімо, ідея розгляду, точніше, не ідея, а подопльока оцієї Жорданової нормальної форми. Подопльока – це що? Подопльока. О, таке подопльока. Ну от, скажімо так, якась неявна причина. От, або, ну, треба дивитися, для того, щоб чітко зрозуміти, треба відкриватися, відкривати словник і дивитися, що значить термін подопльока. Ну, тобто це, ну, як на мене, це неявна якась причина. От, я би сказав так. Потім, хто захоче подивитись, так, можете так, в групі відписатися. Так от, значить, розглядаємо вектор B. Вектор B простору L називається кореневим вектором лінійного оператора φ, який відповідає числу лямбда. Якщо він лежить в ядрі лінійного оператора φ мінус лямбда епсилон в степені m для деякого m натурального або 0. А що це n з індексом 0 означає, що множина натуральних чисел об'єднані з нулем, да? Тобто множина невід'ємних цілих чисел. А що це тоді вектор b називається кореневим. Так, перепрошую. Ага, ну от, от, дякую, Лєра, значить, я інтуїтивно сказав правильно, це мене тішить, бо, значить, інтуїтивно я правильно розумію зміст слів. Так, значить, рухаємось далі. Тобто дивіться, якщо у вас m дорівнює одиниці, то у вас, ви маєте, що b це буде власним вектором. Тобто власний вектор, він також є кореневим вектором. Значить, кореневі вектори – це всі вектори, які лежать в ядрі будь-якого з цих лінійних операторів φ мінус лямбда епсилон в будь-якому степені. Значить, найменше з таких m для кожного вектора b називається висотою цього кореневого вектора b. Значить, множина всіх кореневих векторів, які відповідають власному значенню лямбда, називається кореневим підпростором і позначається V з індексом лямбда вгорі. Значить, якщо V з індексом лямбда внизу – це у нас власний підпростір, V з індексом лямбда зверху – це у нас кореневий підпростір. Значить, мають місце наступні властивості. Значить, кореневим вектором висоти 0 є лише нульовий вектор. А кореневі вектори висоти 1 – це власні вектори лінійного оператора. Ну, це, я сподіваюся, зрозуміло.
Значить, чому висоти 0? Тому що якщо ви тут підставите замість М0, у вас вийде деякий оператор степені 0, це буде тотожній оператор. Да? Значить, і виходить, що тотожній від B до рівня 0, значить, це означає, що B буде нульовий. Отже, висоти 0 лише нульовий. А висоти 1, ми вже раніше розглядали, це якраз і будуть власні вектори. Далі. Вибачте, друге властивість. Кореневий підпростір є фі-інваріантним підпростором простору L. Ну, це можна довести. Значить, ще попередження, давайте так, про сьогоднішні матеріали взагалі. Він в більшості без доведень і в умовах дистанційного навчання нам аби тільки второпати зміст цих тверджень для того, щоб ми могли просто ну, ними користуватися. Бо, на жаль, я навіть... Коли читаю лекції на стаціонарі, багато речей от просто пропускається, тому що, ну, коротше, от якось так. Значить, це насправді достатньо складна тема, оця Жордана нормальна форма. І в ідеалі буде дуже добре, якщо ви просто хоча б вхопите суть, що, навіщо вона потрібна і що з нею робити. Як? Значить, далі. Наш кореневий підпростір – це фі-інваріантний підпростір. Третя властивість. Кореневий підпростір є не нульовим, тоді лише тоді, коли лямбда є коренем характеристичного многочлена. Да? Тобто кореневий простір не нульовий, коли він містить власний підпростір. А власний підпростір, точніше, кореневий підпростір завжди містить власний підпростір, якщо він не нульовий. Да? А власний підпростір буде не нульовий, коли лямбда буде коренем характеристичного рівняння. Ну, от десь приблизно логіка. Міркування при доведенні твердження 3. Тепер далі, значить, четверта властивість. Як влаштовано кореневий підпростір? Кореневий підпростір – це є об'єднання з розростаючого ланцюга підпросторів оцих ядер. Значить, ядро фі-лямбда епсилон – це є у вас власний підпростір, потім кореневі вектори, які мають висоту 2, ну і так далі, кореневі висоти, вектори висоти 3 і так далі. А ще матриця оператора φ-λ-базисі в базисі простору, узгодженому з цим ланцюговим підпростором, є верхньою нільтрикутною. Так, далі. Наша п'ята властивість. Характеристичний многочлен обмеження оператора фі на підпростір В-лямбда дорівнює лямбда мінус Т степені К. Значить, ДК – це розмірність цього власного підпростору. Тобто це відповідь на те питання, про яке ми казали, куди дівається. Значить, от кратність кореня – це і є розмірність цього кореневого підпростору. Тобто всі вектори, які вам дають оце К, вони містяться в кореневому підпросторі. Тобто вони мають якусь висоту, тобто вони є, вони беруться з ядра деякого оператора φ-лямбда епсилон степені М, для деякого М натурально. Так, ну і шоста властивість, значить, якщо μ не дорівнює лямбда, то оператор φ-μ епсилон є невиродженим на підпросторі, на кореневому підпросторі з власним значенням лямбда. Значить, це оператор псі, ну він далі буде у нас як псі, який дорівнює фі мінус мю, тобто псі, який відповідає значенню мю, він є невираженим на просторі, який відповідає значенню лямбда. Так, о Боже. Там настільки було інтернет. Так, мене чутно? Дівчатки, мальчики, ну відгукніться. Так. Добре, тоді продовжимо. Так, питання по цих властивостях, які у вас є? Ну, крім того, що нічого не зрозуміло, які ще питання? Якщо ви якісь конкретні, то... Питаю, що таке епсилон? Епсилон – це тотожній оператор. Епсилон – це тотожній оператор. Він у нас один, єдиний на все життя. Ще які питання? Питань більше нема.
Питань більше нема. Добре. Ну, теорема 137, значить, розмірність коренного підпростору дорівнює кратності відповідного кореня характеристичного многочлена. Значить, доведення є, але зараз розбирати не будемо. Хто захоче, подивіться, бо, ну, коротше, зараз розбирати не будемо. Тому що це треба насправді нормальну дошку, і я ж кажу, на стаціонарі ці всі речі. Ну, то мається на увазі, при очному спілкуванні вони всі важко проходять. Значить, теорема 138. Значить, для кореневих векторів має місце таке ж саме твердження, як і для власних векторів. Значить, кореневі вектори лінійного оператора фі, яким відповідають попарно різні власні числа, утворюють лінійно незалежну систему векторів. Значить, і звідси також випливає наслідок. Що так, він йому, його чомусь тут немає. Наше звідси випливає наслідок, що якщо ви берете кореневі підпростори, які відповідають різним власним числам, то їх сума є прямою, тобто вони перетинаються лише по нуль вектору. Ось наслідок з теореми 138. Той самий наслідок, по факту, який у нас був із теореми 133, що власні підпростори з різними власними числами, от давайте подивимось на нього, значить, на цей 133, да? От теорема у нас була, що власні вектори, які відповідають, яким відповідають різні власні, попарно різні власні числа, утворюють лінійно незалежно, то наслідок 22 говорить, що сума скінченної кількості власних підпросторів є прямою. Таке ж саме твердження у нас має місце і для кореневих векторів. Що також пряма сума скінченної кількості кореневих підпросторів є прямою. Так, теорема 139. Ну, по факту, ця теорема 139, вона і узагальнює от те, що нам потрібно. Значить, якщо характеристичний многочлен лінійного оператора фі розкладається на лінійні множники, то простір розкладається в пряму суму кореневих підпросторів, які відповідають різним власним значенням лінійного оператора фі. Значить, в чому тут полягає ідея? Зараз ось тут у нас місце, от давайте ось так напишу. Зараз включу малювалку і будемо щось. В чому полягає ідея? Значить, якщо ми беремо характеристичний многочлен лінійного оператора фі, так, я фі писати не буду в нижньому індексі, я напишу ось так, да? Ось характеристичний многочлен лінійного оператора фі. Значить, якщо у нас трапляється таке щастя, що що характеристичний многочлен розкладається в добуток многочленів в добуток лінійних многочленів, значить, ось якесь t мінус лямбда 1 в степені, наприклад, k 1 і так далі, значить, t мінус лямбда якесь s в степені ks, так? Значить, коли у нас таке щастя може трапитись? Таке щастя у нас може трапитись, ну, якщо пощастить, то воно завжди може трапитись, але точно трапляється над полем комплексних чисел. Да? Чому? Тому що над полем комплексних чисел у нас будь-який многочлен розкладається на лінійні множники. Да? Значить, ще от паралельно звертаю вашу увагу, що насправді ви це маєте, так би мовити, завжди тримати в голові, навіщо ми взагалі вчили поле комплексних чисел. Тобто пояснення причини, чому от ми їх розглядаємо, чому недостатньо того, що ми вчили там в школі, ну, дійсні числа. Да? Тому що насправді над полем комплексних чисел у вас оцей многочлен
будь-який множчлен розкладається на лінійні множники, а це набагато спрощує життя, ну, при подальшому розгляді якихось речей, так? Так от дивіться, якщо у вас, вам пощастило, і ваш характеристичний множчлен лінійного оператора, ось спробую тут написати фі, має ось такий вигляд, то це означає, що ваш векторний простір L, він є прямою сумою оцих кореневих підпросторів. Значить, він буде прямою сумою V з лямбда 1 плюс оце плюс у кружечку і так далі плюс В лямбда С. Так? Тобто, якщо у вас характеристичний множчлен розкладається на лінійні множники, а це завжди над полем комплексних чисел, то тоді векторний простір L у вас є прямою сумою оцих кореневих підпросторів. І про що говорить ще ось у нас... ось у нас була зараз властивість 6. Про що у нас говорить властивість 6? Що цей оператор фі мінус мю епсилон, якщо мю не дорівнює лямбда, то він є невиродженим. Тобто, якщо я розглядаю, значить, у нас надалі буде таке, у нас надалі буде там десь вводитись такий оператор псі з індексом лямбда. Псі з індексом лямбда, який ми будемо покладати дорівнює фі мінус лямбда епсилон. От ми для кожного, ну, щоб не тягти за собою постійно цей оператор фі мінус лямбда епсилон, ми будемо вводити до розгляду цей оператор псі з індексом лямбда, який буде означати ось це. Так от, що це за оператор? Якщо ви берете лямбда 1, так от це оператор псі з індексом лямбда 1 на просторі В лямбда 1, він буде діяти, так би мовити, він буде на ньому нільпотентний. А що таке нільпотентне, розглянемо трошки пізніше. А от на іншому просторі, такому ж самокореневому, він буде діяти як невироджений. Оце також важливо. Тобто він тут буде діяти як невироджений лінійний оператор. Так, хорошо. Які тут є питання ось з цього приводу? Поки, можливо, витирати не буду, якщо вам заважати не буде, щоб, можливо, до цього повертатися, до цього малюнку. Є питання? Немає. Немає, добре. І так, значить, теорема 139 нам говорить про те, що якщо у вас характеристичний многочлен розкладається в добуток лінійних многочленів, то векторний простір у вас розкладається в пряму суму кореневих підпросторів. Це той випадок, який, до якого ми прагнемо. Це наш, певним чином, ідеал. Так? Все, я поки не витираю. Значить, ось так, лінійний оператор ню називається нільпотентним, якщо існує таке число m натуральне або 0, що ню в степені m є нульовий оператор. Значить, найменше з таких m називається висотою нільпотентного оператора. Ну, що мається на увазі? Значить, це означає, що що таке нільпотентний оператор? Якщо ви берете деякий вектор, не нульовий, значить, якщо ви берете нульовий вектор, то який би оператор ви не взяли, значення від нульового вектора завжди буде 0. А от нільпотентний оператор, це ви берете не нульовий вектор, на нього подіяли раз цим оператором, він перекинув цей вектор, якийсь вектор, другий раз подіяли і так далі. Так от, оператор буде нільпотентний, якщо ви після декількох кроків гарантовано отримаєте, що ваш будь-який вектор стане нульовим. Оце і означає, що оцей M це
скажімо так, найменше з таких М, тобто це найбільша кількість кроків, після яких у вас будь-який вектор стане нульовим. Чому? Тому що new степені M, після того, як ви застосуєте M раз оператор, він становить нульовим. Виключайте там мікрофон, у кого там родичі ходять. Так, є питання з того, що таке нільпотентний оператор. Значить, це, ну, знову ж таки, термін нільпотентний, потенційно нульовий. Тобто, якщо ви його будете застосовувати декілька разів, то ви отримуєте нуль. Тепер далі. Для вектора є, значить, висотою вектора є відносно нільпотентного оператора ню, називається найменше з таких М, для якого ню від ню в степені М від Є дорівнює нульовому. Значить, висота вектора Є як кореневого вектора оператора ню, який відповідає. Так, зараз давайте. Значить, що таке висота? Значить, висота вектора відносно нільпотентного оператора не може перевищувати висоту самого нільпотентного оператора. Да? Значить, якщо деякий оператор нільпотентної висоти m, то гарантовано, що кожен вектор має висоту не більше, ніж m. Але можуть бути вектори існувати, які мають меншу висоту відносно нільпотентного оператора, чим сам вектор ню. Тепер, значить, з цього приводу нільпотентного оператора є якісь питання? Відносно нільпотентного оператора. Дивіться, є якісь питання? Нема. Немає. Добре. Значить, тоді ще. Значить, циклічним підпростором нільпотентного оператора ню, породженим вектором Є, називається лінійна оболонка. Значить, дивіться, у нас є вектор Є, висота якого М, тобто гарантовано, що якщо ви на вектор Є подієте М разів оператором ню, то він перетворюється на нуль. Але до цього він на нуль не перетворюється. Так от, тоді циклічним простором, значить, ми що робимо? Ми беремо вектор Є, на нього діємо один раз оцим нільпотентним оператором, не нульовий вектор. Другий раз діємо нільпотентним оператором, не нульовий вектор. М-1 раз діємо нільпотентним оператором, не нульовий вектор, тому що у нас висота вектора М. Але після того, як ми подіяли М-ти раз, ми отримуємо нуль. Нуль для нас не цікавий, а от ці вектори для нас цікаві. От простір, який породжується оцими векторами, він називається циклічним підпростором нільпотентного оператора ню, породженим вектором Є. Значить, прикладом нільпотентного оператора висоти n плюс 1 є оператор диференціювання в просторі многочленів степеня не вище за n. Так? Тобто, чому? Тому що який би ви там не брали многочлен, степень якого не вище за n, через n плюс 1 кроків оператора диференціювання ви гарантовано отримуєте, що у вас многочлен перетвориться на нуль. Зрозуміло про приклад нільпотентного оператора? Дівчатки, мальчики. Так. Значить, і оце про цей циклічний підпростір. Значить, і про що говорить лема 14. Значить, розмірність циклічного підпростору нільпотентного оператора ню, породженого вектором Є, дорівнює висоті вектора Є відносно нільпотентного оператора ню. Тобто це означає, оця лема говорить про що? Про те, що, ну, по факту, і доведення цієї леми вам треба довести, що ці всі вектори є, ню є і так далі, що вони будуть лінійно незалежними. Оце для нас важливо. Тобто жоден з них не виражається через інші. Ну, це доводиться, в принципі, легко просто, але зараз доводити не буду. Значить, ось що. І тепер, далі, значить,
Вочевидь, циклічний підпростір інвариантне відносно оператора ню, обмеження оператора ню на циклічний підпростір. Значить, оце перше речення. Якщо ви породжуєте циклічний підпростір вектором є, то, вочевидь, він буде ню-інваріантним. Чому? Тому що, якщо ви будете брати будь-які, наші ці вектори утворюють базис, ви берете довільний вектор з цього підпростору, породжуєте ним, точніше, берете будь-який вектор з цього підпростору, він є лінійною комбінацією цих векторів, і шукаєте, дієте на нього лінійним оператором ню, і ви все одно отримуєте вектор з цього підпростору. Значить, тому циклічний підпростор буде інваріантним відносно оператора ню. Тепер далі. Обмеження оператора ню на циклічний підпростір розмірності М має висоту М, і в базисі, ось в цьому базисі задається ось такою матрицею. Дивіться, що це за матриця? Це матриця, вона буде у нас так звана нільпотентна жорданова клітина порядку М. Як вона влаштована? Вона влаштована майже як діагональна по головній діагоналі одиниці, тільки вони підняті на одиницю вверх. Да? Тобто всі елементи нулі, крім оцих елементів, які стоять над головною діагональю. Чому? Тому що, дивіться, якщо ви берете ось це в цьому базисі, якщо ви берете ось тут ню стоїть у вас m-1 від є, то тут у вас буде 0. Тому що якщо ви на нього ще раз подієте ню, ви отримаєте нульовий. Ну от давайте так, якщо тут стоїть вектор є, то ви отримаєте його тут ню є. Так, є питання з цього приводу? Немає. Немає. Так, тепер давайте там я часу, чесно кажучи, не бачу, бо виключив, скільки залишилось. Ну, хвилин, мабуть, 5, не більше, а то краще 4. Давайте я швиденько картину цю розповім. От тут насправді залишилось тільки оці три теореми, і можна, щоб ви побачили картину. Так, значить. Будь-який вектор циклічного підпростору U, який належить в підпросторі ню від U, має висоту M, а отже породжує той же циклічний підпростір U. Так, зараз чекайте, не соображу. Значить, що нам треба? Треба теорема 140. Значить, простір L, на якому задано нільпотентний лінійний оператор ню, розкладається в пряму суму циклічних підпросторів оператора ню. Причому кількість доданків в цьому розкладі дорівнює розмірності дефекту цього лінійного оператора, цього нільпотентного оператора ню. Коротше, як виглядає вся ця картина, тепер ось тут місце є, да? Ось як виглядає вся наша картина. Картина виглядає таким чином, от загальна картина. У нас є многочлен фі. Значить, він, характеристичний многочлен, розпадається ось таким чином. На кожному з кореневих підпросторів діє лінійний оператор псі, який буде нільпотентним на кожному з цих підпросторів. І виявляється, що кожен оцей підпростір, кореневий підпростір в лямбда, він насправді сам розпадається, оці всі теореми, які тут написані, що він сам розпадається в пряму суму циклічних підпросторів, які відповідають деяким векторам, там є один плюс і так далі, плюс це там від якогось є там з індексом, там, наприклад, P візьмемо, да? З індексом P. І ось що. А на кожному з цих підпросторів матриця оцього лінійного оператора ПСІ, вона є ось цією матрицею, вона є ось цією жордановою клітиною.
А перехід до Жорданової, а до матриці усього оператора Фі в цьому просторі, це буде оця Жорданова нормальна форма. Це буде ця Жорданова нормальна форма. Тобто у вас виходить, що Жорданова нормальна форма, вона, тобто ви берете матрицю А, яка є матрицею лінійного оператора, вона складається ось з такої суми, суми жорданових клітин, G розмірності, там, наприклад, якоїсь К1, яке відповідає власному числу лямбда 1, плюс так, зараз не намалюю, значить, ви приходите до жорданової нормальної форми. Ну, давайте так, я зараз не бачу, зараз очистити ці рисунки, це закрити. У нас залишилось 2 хвилини до цього, значить, до кінця. Завтра ще продовжимо, у нас буде функції від матриць. Функції від матриць. Я, якщо встигну, я постараюся вам, можливо, тут якийсь загальний вигляд написати, тому що, я ж кажу, коли пишеш на дошці, то одразу можна написати там приклади якісь і так далі. Тут цього проробити важко. Ну от якось так. Значить, якщо, не знаю, постараюсь, можливо, ну, принаймні, там в тих книжках, що викладені на сайті, там є. І в Куроша, не в Куроша, в Завало, там є про жорданову форму, і у Вінберга є про жорданову форму. Тому, ну, скажімо так, моя вам дружня порада, відкрийте, подивіться. Звісно, бо зараз всі ці лекції, це в тому анекдоті про Карузо, що співав, ой, цей Карузо так погано співає, фальшиві ті шепелявить, а ви що, чули Карузо? Да ні, мені його напівав сусід Рабінович. От я зараз приблизно як той сусід Рабінович, ну от якось так. Хорошо, які є запитання, давайте, у нас хвилина залишилась. Питань нема. Питань нема. Значить, завтра продовжуємо лекцію. Тоді в понеділок, я на понеділок постараюся зробити оце 7 практичне заняття, щоб було. Ну, щоб можна було по нього поговорити про понеділок. На сьогоднішній вечір, ну, до вечора постараюся зробити ще оце, щоб старост там порядок, скажіть його, порядок для заліку дистанційного, ну і вже якось будемо працювати. Добре, якщо якісь питання, задавайте тоді в цьому, в телеграмі. Ну, тоді зараз воно десь виключиться. Добре, давайте, якщо питань нема, то на цьому будемо і завершувати. Так, пауза, демонстрація. До побачення. До побачення, так. Да. Давайте до побачення. Усього найкращого. Так, учасники. Ні, не учасники. Встановіть відео. Встановіть відео. Так, де воно?